Зоо. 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 Зоо сторіс. Настю, привіт. Привіт, Альона. Зазвичай в цей момент мене зустрічають наші головні герої. Але твої не з таких. Твої чекають нас у себе. Ані, немножко задрімали. Пройдемте, посмотрим на наших дорогих улітків. Навіть трошечки їм почала заздрити. Я б теж подрімала. Ну, не буду робити вигляд, наче раніше не бачила хатинів. Та цікавість все ж розбирає, бо коли ми домовлялися про зйомку, ти сказала, що вони в тебе поважного віку, тобто і розміром можуть здивувати. І бачу, що це дійсно так. Да, цим хатинам уже около 9 лет. В який час вони прокидаються, починають активничати? Ну, в часов 8 вечора я їх уже хорошо вижу. Вони вже починають лазити по акваріуму, просити покушати. Вони в тебе 9 років. Да. Скільки вони взагалі живуть? Адже до сьогоднішнього дня я думала, що ну, від сили роки 3. Ну, наскільки я слышала, як мені говорили, то около 12-15 лет вони где-то, ну, продовжительність всіх життя. Розказуй, хто їх хто. Ну, імені у них нет. Чому? Ну, поскольку вони не слышать, ну, то есть вони глухі, вони чувствують вібрації і все остальное. Я їх не можу спросити, що вони хочуть слышать своїм іменем, як котику, який буде відкликуватися на свою кличку, поэтому я їх не називала. Ми з ними общаемся так, ментально. Вони узнають мої руки, вони це все запам'ятають, гуляють по кімнаті. Тут у мене книжечка, тому що вони вилазять і двигають. Так, це у нас поменьше хатина. Вот она. Вибач, мала, що ми тебе розбудили. А це побольше. А ти їх якось мені назвала своїми дівчатками. Чому дівчатка? Вони ж щось середнє між хлопцем та дівчиною. Ну, вони взагалі гермафродити, але мені хочеться вірити, що вони мої дівчатки. Когда они впадают в спячку, вот полностью это тельце, они залазят и покрываются такой корочкой, как их панцирь. На який період вони впадають у сплячку? В сплячку вони можуть впасти на 2-3 місяці. І желательно... температура яка повинна бути для того, щоб вони впали в сплячку? До 9 градусів. Тобто холод вони не переносять. Або якщо ви їх не кормите дуже довго. Ну, недельки так, 2-3, мабуть. Бідолашка. Якщо їм нічого їсти, ці... Це такий спосіб зберегти собі життя. Да, якщо їм нічого їсти, вони не ростуть, вони не розвиваються. Я бачу, зацікавилась тим, що тут відбувається. Вони вже почали з тобою знайомитися. І вони такі брудненькі. Я розумію, що це через субстрат. А як ти їх от береш у руки, ти їх миєш якось? Для того, щоб з ними зараз поговорити, пообщатися, нам потрібно їх немножко помити. Так сказати, покупати. Вони дуже люблять купатися. Равликів я ще не купала і не можу відмовити собі у такому задоволенні. Розкажи, як часто їх потрібно купати? Ну, вообще, в зависимости от того, как есть свободное время, каждый раз, когда я меняю аквариум раз в неделю, и, ну, стараюсь, как есть по свободе. Но у них, так как они взрослые особи, у них уже есть постоянно, можно ставить водичку, у них постоянно должен быть бассейн, ну, либо вспрыскивать их с пульверизатора. Но есть еще такая штучка, что когда маленькие только вылупились, маленькие улиточки, то их нельзя ставить в бассейн, иначе они могут утонуть. Нужно настроить водичку, потому что они любят тепленькую. Якщо купати їх у холодній воді, які будуть наслідки? Если, например, в раннем возрасте улитку сильно заморозить, она не вырастет. До яких взагалі розмірів вони виростають? Діаметр ракушки вот здесь 20 сантиметров. Не дарма носимо назву хатина гігантська. Ми найбільші наземні равлики в світі. У моєї може бути 7 до 10. Ну, вона така немалесенька. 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 Кстати, некоторые народи їх їдять. Я, певно, після спілкування з ними не стала. Я все правильно роблю? Да, під водичку. І вони зараз будуть пити і купатися. Окрім купання, що люблять вони ще? Люблять гуляти по кімнаті. Часто збігають, люблять просто смотреть, лазить по рукам, общаться. Ну, я чула від знайомих, що вони ті ще шкідники, що вони полюбляють їсти шпалери. Їсть книжки. В прямому сенсі, буквоїд. Якщо печатна якась основа, вона може сісти якусь упаковку з-під таблеток. Зазіхнути можемо й на інші, на ваш погляд, неїстівні речі. Все через пошук кальцію.
фундамент для наших будиночків, кальцій, відповідальність за їхню міцність та подальше збільшення розмірів. Просто будьте уважними, нестачу кальцію легко помітити. Наші раковини тьмяніють, пошкоджуються, і пошкодження ці довго не загоюються. Ще ми можемо під'їдати сусідські або навіть власні раковини. Легко знайти і корисні ласощі для нас у будь-якому зоомагазині. Окрім шпалер, таблеток і іншого, про що ти говорила, чим вони харчуються? Питаються, вони дуже люблять кабачки, помідори, огурці, сладкі фрукти, овочі, фрукти, виноград. Ну, їм не можна кислих, їм не можна цитрусових, ні в коєму випадку. Вони дуже люблять овсяночку, ну, звісно, не варену, а сирую, і творог. Творог, ну, не солений, їм не можна ні в коєму випадку солені продукти. Ну, що буде, якщо нагодувати їх солоним? Ну, буває таке, як випадіння жлудка у улітки. І із-за цього вона може помирати. Як довго потрібно це робити? Купання? Угу. Безконечно, вони дуже люблять купатися. Вони розпізнають людину власника, чи для них все одно я, чи ти їх взяла на руки? У них є мінімальний розум хазяїна, вони запам'ятають. От, наприклад, якщо я к ним прикасаюсь, вони не прячуться. А якщо, наприклад, я живу з парнями, парень к ним прикасається, то вони одразу такі, мов, хто ти? Давай привикати. А мені сподобалась фраза про мінімальний розум. Здається, я знаю чимало таких людей. Надзвичайно цікавий процес, однак відчуваю, що в мене дуже слизькі руки. Вони виділяють определену слизь, яка дуже добре воздействує на нашу кожу. Ще пак у складі нашого слизу чимало корисного, як то еластин, колаген, алантоїн, пептид, гліколова кислота. Особлива секреція хатини допомагає боротися з целюлітом, старінням шкіри, підсилює регенерацію, зволожує і оздоровлює клітини. І тут я згадала, що десь років 10 тому ахатини були надзвичайно популярними через начебто їх цілющі властивості. Жінки їх купували для того, щоб робити масаж обличчя. Чи робила таке ти? Да, себе делала, но салон не открывала. Друзьям, подружки приходили, смотрели. Ну, дуже таке інтересне відчуття. Ризикну посадити собі її на шию, на обличчя не буду, бо там макіяж. Да, это будет вредно для них, поэтому давайте попробуем на шею. Как ощущение? Дивні. Якщо посадити другу з іншого боку, то певно мені почне здаватися, що хтось душить. Давайте попробуем. Вони ще якісь там звуки видають? Ну да, вони ж типу прилипають. Ой, Настю, тут я згадала, що десь вичитала, що вони передають якісь інфекції людям. Так, а хатини можуть бути рознощиками хвороб та паразитів. І рослин, і тварин, і людини. Але це в природному середовищі, не в квартирі. Якщо содержати їх, звісно ж, кормити грязними і всім остальним, трохи відліпає, то улітка буде передавати інфекції. А я стараюсь перед тим, як я їх трогаю, мою руки, перед тим, як кормлю, мою обов'язково всі їх їду. Ну, окрім того, що в них випадає шлунок, чим ще вони хворіють? Вони можуть заболіти, якщо кормять неправильно. Якщо випустити їх там у дворі власного будинку, то вони не виживуть. Ну як, вони виживуть до зими. Тобто їм не підходить наша середа обитання, оскільки вони не переносять холод. І їм потрібен ще тропічний клімат, щоб було влажно. В Африці, ну, тобто жара, да, але тільки там, де є ще тропічний клімат, вони виживають. Якщо сильна засуха, вони теж не виживають. І, до речі, там вони роблять чимало шкоди землеробам. Да, вони вредителі, землевредителі, оскільки їх навіть були в одно время зробили карантин на определені країни, що не можна було возити, оскільки вони дуже сильно з'їдають урожай. Коли я вже постояла з ними там, ну, десь за 2-3 хвилинки, можу сказати, що відчуття дечому навіть приємні. Підозрюю, що на обличчі це дійсно буде вау. Щодо ефекту. Спочатку все добре, коли умиваєшся, ну, ефект пропадає. Будто би крем впитався і все. Ти говорила про те, чим їх годуєш, але не говорила, як часто. Я кормлю їх раз в день.
для молодых улиток желательно всегда свежие давать, то есть каждый день менять. Улитки, которые постарше, вот эти, которые у меня, они даже любят, чтобы пища и была немножко такая уже подгулявшая. И они это считают очень, очень вкусным. Это же добрый термин. Бывает, положишь им еду, они какое-то время ждут, а потом начинают ее есть. И обязательно нельзя давать никакую им, ну, там, кабачки, огурчики с холодильника. Ну, обязательно не холодные. Угу. А я щойно хотіла спитати, невже в тебе там в холодильнику на полицях лежить, як ти сказала, підгулявша їжа? Просто дивне, що ми до цього бачили, це... Заморожені мишенята були для змій. Ужас. Угу. Ні, тут все проще. Вони дуже люблять у мене кабачки. Ну, діставай. Ну, хорошо, зараз покормимо. Невже це все вони з'їдять за один раз? Ну, не все, звісно. Я немножечко от зараз порежу, їм зроблю такий міні-салатик. Ти говорила про те, що готуєш запаси їм на зимній період. Чи багато це? Ну, как правило, можно кормить просто капустой, морковкой. Ну, я для того, чтобы им было больше разнообразия, им больше все нравилось, я замораживаю им кабачки и немножко там всяких фруктов. Ну что, девчатка, вы готовы? Снимай их сама, бо я боюсь, что там. Да, их надо брать аккуратненько, не за панцирь, а вот так поддевать. Да, все. Раз. О, это уже кушает. Оскільки у дівчат сьогодні зоряний час, то й їдять вони в королівських умовах. Розкажи мені, ну це я розумію очі, що оце таке? Це улітка, значить, що вона готова, так сказати, к спарюванню і розмноженню. Цей наш репродуктивний орган іноді називають стрілою кохання. Такий невеликий горбочок білого кольору справа на шиї. До речі, не дивлячись на нашу гермафродитну природу, для відтворення потомства пара нам все ж необхідна. Одна улітка, наприклад, яка поменше, якщо вони живуть вдвоєм, приймає роль самця, а улітка, яка побільше, як правило, приймає роль матері. Коли вони спарюються, через 10-15-20 днів вилупляється потомство, і вони взагалі в середньому, так сказати, відкладають около сотні яєць. Ну, твої таке робили? Ні, мої такої не робили. За 7 років, як вони у мене живуть, вони відлажували 3-4 рази потомство, буквально по 10-15 яєчок. Ну, ці яєчки у мене не созріли, і от ці шкарлупки, вони, собственно, їх з'їли для кальцію. Ну, як-то, видимо, щось їм не підійшло. Які умови утримання потрібні їм для комфортного існування в неволі? В квартирі маю на увазі. В первую очередь нужен кокосовый субстракт, который вы покупаете. Там будешь в первую очередь террариум якийсь. А, ну это да, это я уже у меня машинально просто. Для одной улитки желательно 10 литров местности в этом террариуме, от 10. Ну, чем больше, тем лучше. Как правило, чем больше у вас террариум, тем больше у вас вырастет улитка. То есть мои небольшие, есть намного больше. Этот субстракт нужно стелить, ну, примерно таким хорошим слоем, сантиметров 7, чтобы на день улитка могла туда закопаться. И ни в коем случае не ставить террариум где-то на солнечных лучах. Потому что они от этого умирают, и им очень плохо. Как часто менять потребно цей субстрат? Летом, когда я меняю раз в неделю, потому что он становится очень мокрым и им там нехорошо. А зимой, когда не сильная влажность, то раз в 2 недели. З огляду на все те, про що ми говорили, маю на увазі те, що необхідно їм, в яку суму обходиться їхнє місячне утримання? Якщо брати великий субстракт, він стоїть до 100 гривень. Його вистачає, можна розтягнути на півгода. А якщо вони ще в сплячку впадуть? Да, а по їді, ну це вже таке. Якщо чисто кормити одним кабачком, ну там великим, як ми тільки що робили їм салатик, то, от, наприклад, вот цього нашого салата їм вистачить на неделю. Ну, в принципе, вони не вибагливі створіння. Нет, абсолютно. И, кстати, если вы их перестаете кормить, ну, как забываете, так сказать, бывает, некоторые детки забывают у животных, они просто впадают в спячку и все. Да, очень слышно, как они кушают. Да, они хрустят, когда кушают. Прям так грызут зубками. Хрум-хрум. Это очень хорошо слышно, когда они находятся в террариуме, и ну прям отчетливо слышно.
Якщо в кімнаті ніяких інших шумів нет, то це даже роздражає. І от все хочеться зробити так, хоча знаю, що не можна. Ну да, там же глазки. Дівчата стільки дізналася про вас, наче маленький світ для себе відкрила. Наскільки ви невибагливі, настільки ж і цікаві. І за це вам можна пробачити усі ваші незначні прокази. Певно, внесу вас до топ-десятки кращих домашніх улюбленців. Привіт! День добрий. У нас знову солодка парочка. Да. Привіт. Інь і янь. Ну, це, здається, мети Стафа. Да. А це я не можу ідентифікувати. За довжиною наче такса, а за об'ємами якась розкормлена свинюшка. Вибач. Це такса у дівчинки після стерилізації пройшов гормональний збій. Тобто навіть на мінімальному питанні у собаки гонит вес. Як звуть її? Її звуть Тиса, дівчинки 7 років. У дівчинки така біда приключилась після стерилізації. Ви вже зрозуміли, що я стерилізована? Додам, щеплення є, обробки всі пройшла. Що ви робите для того, щоб позбавити її зайвої ваги? І вибачте, я зараз, мабуть, злочин? Ну, все можна, але в міру. Ну, їй много нежелательно. Надіюсь, воно дієтическое. Я також на це сподіваюся. Чому? Як потрапила вона до центру? Їхали люди з роботи. С аэропорта. И видели, что бегает по дороге такса, кидается под машины. Тобто, или собаку потеряли, или собаку вывезли. Ну и девчонка. Тож я просто стресс заедаю в очікуванні своєї людини. Девочка нормальная, адекватная, девочка дружит с другими животными. Может быть, такие, кажется, приступы агрессии из-за еды. Ну, сейчас, в принципе, в вольере она с собаками мирится. Вот она находится в вольере с Арчи. Они с ним не дерутся, нашли общий язык. Они, в принципе, собаки одногодки. Он тоже кобелек не молодой, кобелю 7 лет. А він як потрапив до вас? Ну, там семейные обстоятельства, распалась семья, что осталось двое детей и два стафа. И это... что, тварину выкинули? Нет, их не выкинули. Их привезли нам, привезли его и привезли двухгодичного стафа молодого. Стафа молодого забрали. А мене – ні. Скажу. Раптом ви ще не в курсі. Чим старша тварина, а якщо ще й не гаразди зі здоров'ям має, тим менше шансів знайти нову родину. 7 років – це возраст, ну, тим не менше. Ти красий. Такий, як є, як говориться. Він дуже комунікабельний. Собака абсолютно адекватна, нормальна. Тим більше, собака квартирна. Собака знає вигул, собака знає поводок. Виросла з дітьми. Есть у него такое горішки, опять-таки, с кобелями, но это у любого кобеля такое есть. Коты? На котов, в принципе, ну, у нас один кот потерехует, то он на него не реагирует. Щеплення, стерилизация, все є. Привит от бешенства, простерилизованные, сделана обработка от листов, это полностью весь комплекс. Тис, Арчи. Мені залишається побажати вам дочекатися своїх людей.